Сьогодні у програмі вибираємо домашню тваринку. Ми їх любимо, а вони нас лікують. Те, що домашні тварини корисні для здоров'я, підтверджують вчені всіх країн світу. Тож час від часу чимало людей замислюються про те, щоб завести домашню тваринку. На сьогоднішній день не існує єдиної думки щодо того, чи варто заводити вихованця, особливо родинам з маленькими дітьми. Одні стверджують про позитивний вплив тварини на формування особистості. Інші вважають, що ігри з тваринками можуть призвести до різних захворювань. Крім того, при виборі домашнього вихованця нас насторожують постійний догляд за твариною і безпечність для оточуючих, і безпеку для меблів, а також страх прихильності, адже звірята набагато менше живуть, ніж люди. Тому вам доведеться самостійно вирішувати проблему вибору. Але якщо ви все ж наважилися взяти якусь живу істоту у свою оселю і сім'ю, наша програма допоможе вам визначитись. Розглянемо різні варіанти. Отже, ви вирішили завести собаку. Враховуючи наявність більше 350 собачих порід, улюбленець знайдеться для кожного. Всі собаки різні, зі своїми особливостями поведінки та призначенням. Це і сторожа для оселі, і добрий мисливець, і відданий друг. Пес здатний уберегти свого господаря від стресу і гіподинамії. До того ж, його організм сповнений цілющої сили. Це справжня жива грілка. Зазвичай, вибираючи собаку, люди виходять із зовнішньої привабливості і розмірів. Це теж важливо, але темперамент властивий породі набагато важливіший. Наприклад, літній людині не варто заводити енергійного тер'єра. Краще вибрати врівноваженого партнера для спокійних прогулянок. А якщо в сім'ї є діти, чудовий вибір – добрий і веселий цверг чи кокер-спаніель, сеттер або пудель. Дуже хотіли якусь таку маленьку квартирну собаку, щоб, в принципі, ну не так було багато уходу і по квартирі, щоб було, оставалось багато місця для нас. Звісно, уход тут потрібен дуже тщательний, вичесувати кілька разів в день. Купати раз в місяць, навіть в дві тижні можна. У нас моя молодшенька доченька захотіла собачку, і коли ми побачили вот эти глазеньки, этот носик, этот позитив, розмови більше не було. Ми вибираємо іменно таку. Да, собака домашнього содержання – это позитив. Тобто для молодих дітей, маленьких дітей і людей пенсійного возрасту. Когда внуки выросли, собаку любую сложно содержать. Конечно, надо расчесывать, конечно, надо купать. Конечно, изначально надо потратиться на аксессуары определенные. А потом уже надо, как всегда, то есть купать, вычесывать, бегать, гулять. Любить. У меня это приносит такое удовольствие. Она очень активная, любит бегать, с ней всегда весело. Если что-то не так, если не грустно, она подойдет, поднесет игрушку, поднесет там... К двери подойдет, начнет проситься на улицу, и, конечно же, там она будет играть. Там она очень любит побегать за кошками, за птичками, вот за всеми. Тебе это нравится? Конечно. Правда, ее тяжело догнать, очень быстро бегает. Это мисс позитива. Вот. И знаете, кто-то правильно сказал, собаки – это правдивые зеркала человеческих душ. Вот. Там отражаются наши поступки и наши отношения к окружающему миру. Поэтому собака – это позитив. Якщо ви вирішили завести кішку, зважайте, що це досить свавільна істота. Але й одна з найулюбленіших домашніх тварин. З маленькими кошенятами люблять гратися діти. І навіть неспокійні малюки легко засинають, слухаючи приємне котяче муркотіння. Давно відомо, що коти, наприклад, володіють чуттям на біль і мають здатність ніби забирати всю негативну енергію з хворого місця.
Да, да, на сегодняшний день того заболевания, которое, тот диагноз, который ставили мне, он у меня отсутствует. В общем, в принципе, научного объяснения никто так и не нашел этому. Но в народе ходят такие вот поверья о том, что коты забирают негативную энергию. Котик чудово справляється з напруженням і стресовими ситуаціями. Та чи готові ви за ним доглядати, возитися з котячими лотками для туалету і постійно прибирати шерсть? Ви вибрали пташку. Чудово! Люблять папужок та канарок діти. Їм подобається пташине строкате розфарбування. І вони дуже хочуть навчити свого кешу розмовляти. Як і всі домашні улюбленці, птахи потребують турботи і догляду. Вони не дуже охайні, досить вимагливі у їжі. Як і у випадку з іншими тваринами, треба розуміти, що домашній вихованець – це не м'яка іграшка, і його не можна викинути, якщо він набридне через тиждень. Ну, любимо ми дуже птичок. Зимой заходишь, на улице мороз, а они поют. Ну, летом у нас здесь, когда двери у них открыты круглые сутки, это пение, ну, я не знаю, но это очень приятно. Соседи не жалуются? Нет, соседи как раз не жалуются. Какие у вас породы есть? У нас есть розели, чехи, волнушечка, пинантики, певчие. Ну, у нас есть разное, что для души. Для всего. Плюс, кто когда любим? Приходят знакомые с детками, мы очень любим их водить. Кто любимый? Любимые? Ну, наверное, чехи. Это чуть больше, чем волнушка, вот зеленые вот эти, это самое, у них вот эти шапочки такие красивые. Вот мы их очень, ну, мы любим всех животных. Вы зупинились на гризунах? Гаразд. Кишенькові вихованці – це невеликі савці, такі як щури, миші і хом'яки. Вони зазвичай дешеві, веселі, і догляд за ними не вимагає великих зусиль і витрат. Діти у віці 7 років цілком можуть навчитися самостійно чистити клітку, яка не займає багато місця. Одним із кращих домашніх тварин по праву можна назвати пацючків. Їх переваги – щури – дуже розумні і активні. Дивитися, як вони граються, дуже цікаво і навіть дуже заспокійливо. Щури – прекрасні компаньйони. Вони можуть запам'ятовувати свої прізвиська, піддаються дресируванню, можуть виконувати команди типу «сидіти», «стояти» та інші. Пацючки неперебірливі у їжі. Щур – дуже охайна домашня тваринка. Чиститься навіть частіше, ніж кішка, яка загально відома своєю охайністю. Тваринки майже не пахнуть, якщо, звичайно, клітка, в якій вони утримуються, регулярно чиститься. Не шумлять, набагато тихіше поводяться у порівнянні з хом'яками. Не потребують великих просторів для свого утримання. Існує величезна кількість варіацій кольорів щурів на будь-який смак. Це тихі і ніжні тваринки, віддані і грайливі. Та є у них і недоліки. Часто пробують на зубок все, що їм трапляється. Отже, якщо хочете, щоб ваше майно не постраждало від їхніх зубів, доведеться постійно тримати щура в полі зору. Тваринки часто мітять територію, навіть самки. Життя цього звірятка не тривале, всього близько 3 років. А ще пацючкові необхідно спілкуватися з господарем хоча б годину в день. І ще один популярний гризун для дому – хом'як. Хом'ячки – ласкаві тварини, невибагливі в їжі та догляді. Не варто лише випускати хом'ячка погуляти по дому, адже він може погризти меблі. І ще одна порада. Не заводьте також різностатеву пару гризунів, а то не зможете впоратися з їх нащадками. Слід пам'ятати, що ці тварини можуть бути носіями небезпечних хвороб,
лікарі не рекомендують заводити хом'ячків під час вагітності жінки і коли дитині ще не виповнилося 5 років. А ось завести рибок і спостерігати за ними – одне задоволення. По-перше, штучна водойма зволожує повітря в квартирі. По-друге, саме спостереження за плаваючими рибками знижує тиск, заспокоює нервову систему і навіть допомагає уникнути безсоння. На сході є повір'я. Якщо рибка в акваріумі загинула, то це означає, що вона взяла на себе ту біду, яка призначалася власнику акваріума, тим самим убезпечивши його, заплативши своїм життям. І як стверджують майстри феншуй, золоті рибки приносять радість та інші позитивні емоції. Догляд за акваріумом не складний. Його можна цілком довірити, навіть школярові. До того ж, рибок можна спокійно залишити вдома на вихідні, опустивши в акваріум спеціальні кубики корму. Доволі популярною нині є різноманітна екзотика – змії, павуки та інші тварі повзучі. Зрештою, ніщо не вилікує вас швидше від різних страхів і фобій, ніж поява у ванні симпатичного тарантула чи неспішного равлика. Та перш ніж заплатити гроші за екзотичного вихованця, обов'язково уточніть, яких розмірів досягає доросла особина цього виду, наскільки вона є безпечною для людини і, звичайно ж, правила її утримання. Отже, ви все ж таки вирішили завести вдома тваринку. А тепер поставте собі кілька важливих питань. Чи зможете ви приділяти достатньо часу тварині, годувати, доглядати, гратися з нею, якщо раптом звірятко захворіє, бути поруч у скрутну хвилину і надати допомогу? Чи не страждають члени сім'ї алергією на тварин? Чи всі члени вашої родини згодні на появу нового пожильця? Чи є в оселі відповідне місце для прибульця? Ви готові до неприємних сюрпризів – обгризаних меблів, шпалер, килимів, перекинутого корму або розлитої води в клітці та стійкого запаху? Якщо влітку збираєтеся у відпустку, задумайтеся про те, кому ви в цей час залишите тваринку. Натомість, зваживши все це, пам'ятайте – що власники домашніх тварин, як ніхто інший, знають, що таке безмежна любов, відданість і щира прихильність. Бажаємо вам правильного вибору!